ранку в Україні на Інтері перші новини четверга. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. 9 ворожих обстрілів зафіксували українські військові на Донбасі. Бойовики гатили із заборонених Мінськом великокаліберних мінометів, гранатометів різних систем, кулеметів та стрілецької зброї. Під атаки окупантів потрапили захисники хутора Вільного, Луганського, Зайцевого, Оріхового, Новотошківського та Лебединського. Минулося без втрат серед українських захисників. На передових позиціях армійців напередодні побував наш кореспондент Ігор Левинок. Його матеріал далі. Стрілкове оружие, крупнокалібрні пулемети, гранатомети. І по лінії працює снайпер. Ось так, кількома словами, наші солдати розповідають про те, що відбувається на передовій селище Зайцеве. До мирних жителів прибула місія Червоного Хреста, втім російських найманців це не стримує. В ряди годи лунають вибухи й поодинокі ворожі постріли. Це РПГ. Олександрові 22. Хлопець пішов захищати Україну добровольцем, щойно досягнув повноліття. Сашко має досвід набутий під час запеклих боїв під Маріуполем. Відтоді все його доросле життя – це боротьба з окупантами. Були перемоги, але, на жаль, і втрати. Да, півгода назад у Водяному погиб мій лучший друг. От польової снайпер з 338. Вистрілив прямо в голову. Активність ворожих снайперів наші бійці фіксують і тут. Зайцеве поділене лінією розмежування. Часто густо вогневі позиції ворожі стрільці з того боку облаштовують у спорудах, неподалік від мирних жителів. Якщо дома двохетажні, на второй этаж залазиш, і нас видно тут, як на ладоні, грубо говоря. Буває, да, таке, що ну, противник прикривається місцем, щоб ну, ми как бы, по ним не працювали, тому що... Ну... Місцеві ж не винуваті. А надто активними російські найманці стають, коли отримують зарплатню. Тоді їх можна і почути, і побачити. Ну як, чого? Боярка? На видалі, по-моєму, за 4 місяці, чи що таке. Ну, різко смілості набрались. Не чувствую зарплату їхні поки. А в контрольованій Україною частині Зайцева мирні жителі регулярно отримують пенсії. Раз на місяць у червону зону прибуває ось таке відділення банку на колесах. Броньований автомобіль під охороною поліцейських. Та як вам сказати? І спокійно, і неспокійно. Прилітає. Ну, от моя сусідка прилетіла. В двом сусідках. А ще розповідають армійці, окупанти останнім часом занадилися обстрілювати навіть цивільні автомобілі, які прямують до селища. Да, по гражданской машине одиночный постріл був. Слава Богу, там 2 метри или метр, ну, не хватило, щоб по капоту. Тож нашій групі військові побажали успіху і швидкості, аби не потрапити раптом у ворожий приціл. Із Донецької області Ігор Левинок, Дмитро Курченко, Іван Шеремет. Новини телеканал Інтер. Затриманий у Польщі український активіст Ігор Мазур повернувся в Україну. Про це повідомили в МВС. За інформацією міністерства, звільнення стало можливим через вчасне клопотання відомства. Мовляв, українське бюро Інтерполу відреагувало одразу після затримання і надало документи, які свідчили про зловживання Росії своїм правом звернення до цієї організації. Нагадаю, Ігоря Мазура затримали у Польщі 9 листопада на вимогу Інтерполу. Москва звинувачує українця в участі у бойових діях на території Чечні. У Новояворівську на Львівщині тепло мають увімкнути найближчими днями. У цьому запевнив людей прем'єр-міністр Олексій Гончарук. У Новому Роздолі, де теж жителі сидять без опалення, ситуація складніша, оскільки там досі не підготували тепломережі. Також Гончарук пообіцяв, що заборговані зарплати працівникам ТЕЦ виплатять. Нині в містах теплоелектростанціями тимчасово керуватиме «Нафтогаз». Натомість договір із приватною компанією розірвуть, а її роботу перевірять правоохоронці. Через критичну ситуацію з теплом варто чекати і звільнень у Національному агентстві з розшуку та менеджменту активів, запевнив Гончарук. У нас є державний орган, який називається АРМА. Вони вибрали цього управителя, тому ми зараз фактично проводимо, ну таке, ми уважно вивчаємо це рішення, тому що у нас є підозри, що це рішення було, ну, воно є сумнівним, будемо казати так. Ми в будь-якому випадку будемо розглядати кадрові рішення по АРМІ як такий крок притягнення до відповідальності. Українська столиця може залишитися без однієї з переправ через Дніпро. Науковці дослідили знаменитий міст Патона і дійшли невтішних висновків. Споруда на межі руйнування. Перший у світі суцільно зварний міст невпинно точить іржа.
Опірні металеві конструкції деінде потончили вдвічі. Катерина Сривкова розкаже докладніше. Першому у світі суцільно-зварному мосту минулого тижня виповнилося 66 років. За цей час його не реконструювали жодного разу, хоча вперше про таку необхідність заговорили майже 30 років тому. Скільки ще легендарний міст простоїть у такому стані, невідомо. Без належного піклування прогнози невтішні, адже термін його експлуатації вже давно вичерпаний. Проводилася заміна тротуарів і плит, які на ньому знаходяться. Так само було велике ремонт покриття, з опорами не працювали. Численні майже щорічні ремонти асфальту та постійні затори. Попри це крізь діри у покритті видно Дніпро. В місцях, де скопичилось сміття, ідея протікання води під час дощів, накоплюється волога. І під цією вологою відбувається активна корозія металу. Минулого року Іржа вже зруйнувала дві поперечні балки. Їх відновили, втім корозія набирає обертів. До того, щодня міст Патона витримує навантаження, на які не був розрахований. Спочатку це було близько 20-25 тисяч автомобілів на добу. От зараз міст пропускає, залежно від дня тижня, там близько 100 тисяч автомобілів. Тобто це майже в 4 рази більше. У КМДА запевнили, гроші на роботи є. Оскільки міст Патона – це національна пам'ятка архітектури, змінювати його зовнішній вигляд заборонено законом. У Міністерстві культури наголосили, позбавляти міст цього статусу не бачить сенсу, адже реставрації він не перешкоджає. Утім, місцева влада наполягає саме на реконструкції. Його треба було б розширити до ще на одну полосу, для того, щоб були повноцінні 4 полоси в одну і в іншу сторону. Це можна зробити при реконструкції. При реставрації тих речей зробити не можна. Ми будемо змушені робити реставрацію. А тим часом на металевих опорах Іржа проїдає нові дірки. Дяка тому, що свого часу його спроєктували з великим запасом, то він працює навіть при тих пошкодженнях, які є зараз на ньому. Але може зруйнуватися в будь-який час. Треба рятувати те, що є, а потім вже думати, реконструювати його далі, чи що з ним далі робити. Тому що ми можемо втратити міст, а реконструювати вже буде нічого. Катерина Сривкова, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. Дональд Трамп шантажував керівництво України через Байденів. Про це під час слухань у Конгресі заявили повірений у справах США в Україні Вільям Тейлор та представник Держдепу Джордж Кент. За їхніми словами, існував другий неофіційний канал спілкування, яким опікувався адвокат Трампа Рудольф Джуліані. Крім того, відкриваючи засідання, Адам Шиф, який очолює Комітет з розвідки Палати представників Конгресу, заявив, що Джуліані також просував теорію, що Україна, а не Росія, втручалася в американські вибори 2016 року. В середині липня я почав усвідомлювати, що передумовою зустрічі, якої хотів президент Зеленський, були розслідування щодо Бурісма і непідтверджених звинувачень щодо втручання України в американські вибори 2016-го. Також було зрозуміло, що ці умови були ініційовані нетрадиційним каналом політики щодо України, який, як мені стало зрозуміло, був спрямований паном Джуліані. Мені стало відомо, що Руді Джуліані та інші, включно з Левом Парнасом та Ігорем Фруманом, провадили кампанію з усунення посла Марії Йовович та її команди. Сильні зливи затопили Венецію. Нині там найбільша за півстоліття повінь. Через затяжні дощі рівень води у Венеційській лагуні піднявся майже до 2 метрів. Двоє людей загинули. Деякі туристичні принади довелося закрити. Місто вже підрахувало збитки. Це сотні мільйонів євро. Влада Венеції звернулася до уряду країни з проханням оголосити в регіоні надзвичайний стан. Чергова витівка французького спайдермена. Цього разу скелелас Ален Робер намагався підкорити будівлю в Парижі, що має понад 150 метрів. Він почав здійматися на бізнес-центр без будь-якого спорядження, проте на заваді йому стала негода. Усе могло завершитися трагічно, утім небайдужий відчинив Роберові вікно на одному з верхніх поверхів будівлі. Унизу спайдермена зустріла захоплена публіка. Робер відомий тим, що без страхування підкорив сотню висоток по всьому світові. І це всі новини на цю годину. Більше дивіться вже о 8:00.